філія Національної суспільної телерадіокомпанії України, Хмельницька регіональна дирекція Поділля Центр вітає вас на битві шкіл! І знову ми знаходимось у Хмельницькому палаці творчості дітей та юнацтва, де відбувається битва шкіл. А відбувається вона у рамках концепції «Місто, діти, влада», яка підтримується керуючим справами виконавчого комітету Хмельницької міської ради Сабій Юлією Сергіївною. Ваші оплески! Також нас постійно підтримує директор департаменту освіти та науки Хмельницької міської ради Миколаїв Роман Дмитрович. І ми не можемо не подякувати всьому колективу Хмельницького палацу творчості дітей та юнацтва за те, що вони допомагають готувати запитання для битви шкіл. А рецензує ці запитання методист департаменту освіти та науки Хмельницької міської ради Солтис Наталія Іванівна. Подивіться, в нас повний зал людей і 4 команди. Давайте з ними познайомимось. Отже, дозвольте представити команду спеціалізованої середньої загальноосвітньої школи 1-3 ступенів номер 1 «Наше місто». Капітан команди «Наше місто», представтесь, будь ласка. Яківчук Ілля. Ви капітан команди «Наше місто». Про яке місто йдеться? Яке місто є саме вашим? Наше місто є місто Хмельницький. Ми назвали так нашу команду, бо це є культурним центром Поділля. І скажіть, будь ласка, хто допомагав вам готуватися до битви шкіл? Адміністрація школи і вчитель історії і правознавства. Я думаю, що ви їм дуже вдячні, і я впевнений, що у вашої команди є девіз. Давайте почуємо ваш девіз. У долині річки Бога місто є вже 6 століть. Дай ну за кожним рогом тут історія хранить. Переходимо до наступних наших учасників. Команда Хмельницького навчально-виховного комплексу номер 4 із гучною назвою «Вікторія». Капітан команди, представтесь, будь ласка. Я капітан команди Юзвішина Аліна. Чому саме Вікторія? Тому що Вікторія означає перемога, а перемога – це наша мета. Я сподіваюся, що ви здобудете сьогодні перемогу. Хто вам допомагав готуватись до цієї перемоги? До цієї перемоги нам допомагала готуватися Рена Олексіївна, вчитель історії і правознавства, а також усі вчителі нашої школи, тому що вони постійно нас навчають. Звичайно, навчають, виховують і взагалі співпереживають за вас. Я хочу почути девіз вашої команди. Vivere militare est. Жити значить боротися. А де група підтримки? Підтримуйте, будь ласка, вашу команду, тому що тільки з вашою підтримкою команда, яка називається «Вікторія», зможе отримати цю перемогу. Дякуємо вам і представляємо вам наступну команду. Команда спеціалізованої загальноосвітньої школи 1-3 ступенів номер 12 із цікавою назвою «Санрайз». Капітан команди, це ви. Представтесь, будь ласка. Я капітан команди «Санрайз», мене звати Катревич Олександр. Чому саме «Санрайз»? Що означає ця назва? «Санрайз» з англійської перекладається як «Схід сонця», тому ми обрали саме цю назву, яка символізує розвиток. Розвиток та знання. Хто вам допомагав готуватись до битви шкіл? Наші друзі, наші улюблені вчителі, наші батьки та вся наша школа. І я думаю, що ви хочете їм подякувати. Девіз вашої команди. Якщо добре працювати, якщо хочеш дуже стати. І ще одна команда. Це команда спеціалізованої загальноосвітньої школи 1-3 ступенів номер 15 імені Олександра Співачука.
Команда називається 3D. Чому саме 3D? Тому що ми керуємось принципом 3D – думати, діяти, добиватись. Скажіть нам, будь ласка, хто такий Олександр Співачук? Олександр Співачук – це герой України, який загинув в боях під Іловайськом, і ім'я якого носить наша школа. Героям слава! І хочемо почути девіз вашої команди. Думати колективно, діяти оперативно, сперечатись доказово, досягати обов'язково. Також нам цікаво, хто вам допомагає готуватися до битви шкіл. Ми хочемо подякувати всьому педагогічному колективу нашої школи, директору нашої школи Воросюку Миколі Петровичу та заступнику директора Боричко Валентині Миколаївні. І я думаю, що ми можемо розпочинати битву шкіл. Слава Україні! Нагадую вам правила першого раунду. У першому раунді всі команди знаходяться на сцені і відповідають на запитання після того, як вся команда, я наголошую, вся команда у повному складі піднесе руки догори. За цим слідкують наші секунданти, і саме вони визначають, хто має право першим відповідати. Отже, перше запитання. Як називається пристрій для виводу відеоінформації? Будь ласка, секунданти. Відповідає команда спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 12 Sunrise, і наша відповідь – відеопрогравач. Ні, це неправильно. Відповідає команда школи номер 15 3D, і наша відповідь – це монітор. Монітор, і це правильна відповідь! Наступне запитання. Як називається картина, написана водяними фарбами на свіжій, вогкій штукатурці? Відповідає спеціалізована команда спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 12 Sunrise. Відповідає скіч Івана. Це фреска. Це фреска, і це правильна відповідь. Наступне запитання. Назвіть першу кам'яну церкву Київської Русі. Відповідає школа номер 15, команда 3D, і це Десятина церква. Десятинна церква – це правильна відповідь! Хто заснував місто Львів? Відповідає команда Хмельницького навчально-виховного комплексу номер 4 «Вікторія». Наша відповідь – князь Данило Галицький. Князь Данило Галицький – це правильна відповідь! Мафію якої країни вважають безсмертною? Відповідає команда Хмельницького навчально-виховного комплексу номер 4 «Вікторія». Відповідати буде Власенко Юль. І наша відповідь – це країна Італія. Яка? Італія. Італія! Сицилійська мафія, я хотів почути уточнення, але воно не таке принципове. В якому році була прийнята Декларація прав людини? Sunrise були першими. Відповідає команда спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 12, команда Sunrise. Наша відповідь – в 1948 році. 48-й рік, і це правильна відповідь! Які документи державного значення видає президент України? Відповідає команда спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 12, команда Sunrise. Відповідає скіч Івана. Це укази. Правильна відповідь. Назвіть автора картини «Мона Ліза». Хто був перший? Відповідає команда спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 12 Sunrise. Наша відповідь – Леонардо да Вінчі. Правильна відповідь!
Який король казав: «Держава – це я»? Хто був скоріше? Відповідає команда першої школи «Наше місто», і наша відповідь – Людовік XIV. Людовік XIV – це правильна відповідь! Назвіть мореплавців, що тримали у страху народи Європи. Ці мореплавці долучилися до організації державності в Київській державі. Відповідає школа номер один, команда «Наше місто», і наша відповідь – вікінги. Вікінги, правильно! В якій країні відбулася війна червоної та білої троянд? Відповідає команда Хмельницького навчально-виховного комплексу номер 4 «Вікторія». Відповідати буде Власенко Юлія. Наша відповідь – Англія. І це правильна відповідь! Мумію цього відомого давньоєгипетського фараона виявили лише у 1922 році. Як звали цього фараона? Хто був перший, після того, як я закінчив читати запитання? Відповідає команда Хмельницького навчально-виховного комплексу номер 4 «Вікторія». Наша відповідь – Тутанхамон. Тутанхамон, і це правильна відповідь! Як звали французьку дівчину, що віддала своє життя заради перемоги Франції над Англією у столітній війні? Відповідає школа номер 15, команда 3D, це Жанна Дарк. Жанна Дарк, і це правильна відповідь! Слово «балет» має корені у декількох мовах. А що воно означає у перекладі? Що означає балет у перекладі? Будь ласка. Відповідає команда спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 12, Sunrise. Наша відповідь – танець. Танець або танцюю, і це правильна відповідь. Давні греки називали її Лівією і вважали частиною Азії. Як називаємо її ми? Команда спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 12 Sunrise. Наша відповідь – Африка. Це дійсно Африка! І команда Sunrise перемагає у першому рейтинговому раунді. Капітан команди молодець. І що ж ми бачимо? В нас залишилось якраз та кількість людей, яка дозволяє нам визначити рейтинг команд. Отже, Вікторія в меншості, ви граєте в третьому раунді, а команду загальноосвітньої школи номер 1 і також команду 3D загальноосвітньої школи номер 15 ми запрошуємо за ігрові столи для проведення другого раунду битви шкіл. Ми розпочинаємо другий раунд битви шкіл, участь у якому беруть команда спеціалізованої середньої загальноосвітньої школи 1-3 ступенів номер 1, команда «Наше місто». Підтримайте голосніше цю команду, будь ласка. А також команда спеціалізованої загальноосвітньої школи 1-3 ступенів номер 15, команда 3D. Перше запитання. Яке місто 79-го року до нашої ери було засипано попелом під час виверження вулкану Везувій? Час. Команда 3D. Відповідає школа номер 15, команда 3D, і наша відповідь – місто Помпей. І це правильна відповідь! Як
називали міфічного царя Лівії, який начебто виготовив перший глобус час? Непросте запитання про міфічного царя Лівії, що виготовив перший глобус. А я хочу підказку вам зробити. Звали його так, як називається великий альбом із географічними картами. Відповідає школа номер 15, команда 3D, і це Атлас. І це Атлас, правильно! Одного разу футболісти країни Заїр перед грою зі збірною Руанди охороняли футбольне поле лише від однієї дивної людини. А від кого саме? Час. Підказую. Це Африка. Дивні люди Що вони можуть, ми зараз взнаємо. Будь ласка. Відповідає команда «Наше місто, школа номер один» і наша відповідь – обіз'яни. Дивна людина, яка може допомогти своїй африканській команді перемогти у футбольному матчі. І щоб цього не відбулось, футбольне поле оберігається від цієї людини, щоб та людина чогось не зробила такого, що допоможе її команді. Школа номер 15, команда 3D, і це шамани? Шамани, команди-суперниці, це правильна відповідь. Ацтеки грали в гру, схожу на футбол. І це відбувалося набагато раніше від європейців. Але команда, яка програла, не мала права на реванш. А чому саме? Час. Команда, що програла, не могла відігратися. Чому саме? Будь ласка. Відповідає школа номер один, команда «Наше місто», відповідає Щур Володимир. Ми вважаємо, що, можливо, це була якась ритуальна гра, і ті, хто програли, їх вбивали, і вони не могли відігратися. І це цілком правильна відповідь! Рахунок 3-1. Наступне запитання. Назвіть українського актора театру і кіно, лауреата Шевченківської премії, народного артиста, героя України, що зіграв Тараса Бульбу та Богдана Хмельницького. Час. З'ясуємо, це був фальстарт, мені здається. Не був фальстарт? Будь ласка, тоді вас слухаємо. Школа номер 15, команда 3D, це Богдан Ступка. Це Богдан Ступка! Рахунок 4-1. У давній Греції ця наука була слабко розвинута, скоріше через релігійні уявлення. Назва її означає розсічення тіла. Що це за наука? Час. Школа номер 15, команда 3D, і це медицина. Це медицина, але я хочу більш точну відповідь. У вас є шанс поправити. Біологія? Ні. Будь ласка. Відповідає школа номер один, команда «Наше місто», відповідає Щур Володимир. Ми вважаємо, що це анатомія. Анатомія, і це правильна відповідь! Назвіть за одну хвилину, що Агата Крісті називала дослівно дев'ятиголовою лернейською гідрою, в якої замість відрубаної голови виростає дві нові. Час. Ну, є така думка, що саме жінки розповсюджують це щось. Будь ласка. Відповідає школа номер один, команда «Наше місто», відповідає Щур Володимир.
Ми вважаємо, що це алегорія, і таким чином Агата Крісті називала сплітню, я забув, як українською мовою. Сплітні або українською мовою. Плітки. Плітки! Це правильна відповідь! Продовжуємо. Пеле, футболіст, відомий всім нам, говорив, що це боягузливий шлях до голу. Тим не менш, саме це пов'язано для Пеле з числом 1000. Назвіть це час. Боягузливий шлях до голу. Відповідає команда «Наше місто», школа номер 1, і ми гадаємо, що це симуляція. Ні. Тисячу раз Пеле симулював якусь там травму. Ні, ну. Будь ласка, що тисячу раз міг зробити Пеле? Подумайте. Школа номер 15, команда 3D і Пеле, на нашу думку. Боягузливий шлях до голу. Відіграв своїх суперників пенальті. Я хочу ще раз почути вашу версію. Боягузливий шлях до голу – це? Пенальті. І це правильна відповідь! І це справедлива перемога, погодьтеся. І перемагає саме та команда, яка більш за все хоче перемогти. Ми дякуємо вам, сідайте до глядацької зали, а ми просимо команду 3D пересісти за жовтий ігровий стіл для всезагальної справедливості. Ми розпочинаємо третій раунд битви шкіл, участь у якому беруть переможці другого раунду. Команда спеціалізованої загальноосвітньої школи 1-3 ступенів номер 15 імені Олександра Співачука 3D. А також команда Хмельницького навчально-виховного комплексу номер 4 Вікторія. Рахунок 0-0. І ось таке запитання. У країні дурнів Буратіно хотіли втопити за 3 скоєних злочини. Перший злочин, він був безпритульним, другий – безпаспортним. І назвіть третій злочин. Час. Відповідає команда Хмельницького навчально-виховного комплексу номер 4. І ми вважаємо, що третім злочином було те… Що він, можливо, говорив неправду. І це неправильна відповідь. Школа номер 15, команда 3D. І ми думаємо, що третім злочином було те, що він був безграмотним. Неправильно. Відповідає команда Хмельницького навчально-виховного комплексу номер 4. Вікторія, ми вважаємо, що третім злочином було те, що він не вмів читати. Це те саме, що безграмотний. Продовжуємо час. Отже, час пішов. Команда 3D, школа номер 15. І третім злочином було те, що він був без грошей. Ну це не злочин. Безпритульний, безпаспортний і без... Без відчуття гумору. Ні. Ну це не злочин, ну це соромно. Будь ласка, будь ласка. Відповідає команда Хмельницького навчально-виховного комплексу номер 4 Вікторія. І можливо тому, що він був безпритульним, без будинку. Ні. Тому що він був без одягу? Ну не настільки вже. Будь ласка, ваші версії, час минає. Буратіно був безпритульним, безпаспортним і без... Я навіть вам можу першу букву підказати, але... Безсовісним?
буква Р. Без розуму. Те, що відповідає команда Хмельницького навчально-виховного комплексу номер 4 Вікторія, і можливо тому, що він був безробітний. Безробітним! Рахунок 1-0. Наступне запитання. Який вислів апостола Павла був написаний на тарілках громадського харчування 20-х років минулого століття? Час. Відповідає команда Хмельницького навчально-виховного комплексу номер 4 Вікторія. Відповідати буде Олег. На нашу думку, це не вкради. Ні, неправильна відповідь. Відповідає школа номер 15, команда 3D. І ми думаємо, що це вислів поділися з ближнім своїм. Ні, це вислів про їжу, тому що на тарілках він написаний. І це пов'язано із працею. Команда 3D, школа номер 15. Хто не працює, той не їсть. Хто не працює, той не їсть. Правильно! Колумб називав його індійська шишка. Саме тому шишкою його називають іспанці. Англійці також використовують схожу назву. А от вірмени називають його королівським яблуком. Китайці ж вживають назву груша фенікса. Ми ж використовуємо його справжню назву, яка дослівно перекладається як зразковий фрукт. Назвіть його. Час. Школа номер 15, команда 3D, і це ананас. І це ананас, правильно! Ось таке запитання. Не бажаючи миритися з деякими діями однієї з установ, Уве Браун заснував спеціальну службу, що розсилає СМС з певною інформацією. Сервіс безкоштовний. Витрати включають лише звичайний тариф на СМС. Про затребуваність служби говорить статистика. У середньому щомісяця відправляється до 100 тисяч СМС. Здогадавшись, яка саме інформація в цих СМС-ках міститься, дайте відповідь, хто саме користується цим сервісом. Час. Будь ласка. Відповідає команда Хмельницького навчально-виховного комплексу номер 4 Вікторія. Відповідати буде Артем. На нашу думку, це служба підтримки, а користується цим поліція. Дуже близька відповідь до правильної, але не зовсім правильна. Школа номер 15, команда 3D. І наша відповідь – це служби екстреної допомоги. Ні, це неправильна відповідь. Підказую. У правильній відповіді є слово «поліція». Відповідає команда Хмельницького навчально-виховного комплексу номер 4 Вікторія. Відповідати буде Артем. На нашу думку, як ти вже сказав, це служба підтримки, а користуються цим – це державні служби. Не ускладнюйте, спрощуйте. Команда 3D, школа номер 15, і наша відповідь – кіберполіція. Як? Кіберполіція. Кіберполіція – ні. Інформація міститься в повідомленнях. Вона корисна для певного прошарку населення. Вони хочуть знати, де є поліція, а де цієї поліції немає. Відповідає команда Хмельницького. І їм це сповіщають. Відповідає команда
Відповідає команда Хмельницького навчально-виховного комплексу номер 4 «Вікторія». І ми думаємо, що це розсилається повідомлення про те, чи, ну, як ви сказали, чи десь є поліція, і це розсилається повідомлення від... Не від кому і для чого? Розсилається повідомлення, можливо, якимось, ну, не злочинцям, а як це? Потенційним злочинцям. Ваша версія? Команда 3D, школа номер 15. Це патрульна поліція? Неправильно. Отже, 17 секунд залишилось. Розсилається певному прошарку населення інформація про те, де знаходиться поліція, щоб люди знали, де вона є, і... Відповідає команда Хмельницького навчально-виховного комплексу номер 4 «Вікторія». Відповідати буде Ілона. Відповідати буде Артем. І це патрульна поліція? Продовжуємо час. Питаємося в зала. Кому розсилається ця інформація? Водіям! Водіям розсилається інформація, де стоять поліцейські, для того, щоб водії розуміли, де треба їхати дуже повільно, а де можна і пришвидшити. Важке запитання, я погоджуюсь, ми розігруємо 2 бали. Алан Метклаф у своїй книзі, назва якої складається з 2 літер. І далі продовжується назва книжки. «Неймовірна історія найбільшого слова Америки». Пише про це слово з 2 букв. Це жіночий і чоловічий початки. Усього 2 літери, але в них зашифрований весь англійський алфавіт від A до Z. Проголосіть це слово або вигук. Час. У вас фальштарт був. Ну, я знаю взагалі тільки одне слово з 2 букв, тим більше англійське. Америка, де все гаразд. Відповідає школа номер 15, команда 3D, і це окей? Окей, це правильна відповідь. У середині 19 століття алжирці Сахари називали європейців чорноногими. А чому? Час. Команда 3D, школа номер 15. Ми думаємо, що через те, що вони ходили без взуття? Ні, неправильно. Відповідає команда Хмельницького навчально-виховного комплексу номер 4 «Вікторія». Відповідати буде Артем. І це волосся на ногах? Ні, неправильно. Це сльоз. Команда 3D і це штани? Ні. Алжирці побачили європейців. Тобто африканці побачили європейців у 19 столітті. І назвали їх чорноногими, тому що щось було чорне з ногами або на ногах у європейців. Що саме? Відповідає команда Хмельницького навчально-виховного комплексу номер 4 «Вікторія». Можливо, тому що там була чорноземля і так? Ні. Команда 3D. І це щось типу гетри, носки, панталони? Ні. Це були солдати. Або цивільні, ну, в більшості це були військові. Команда 3D і це берці, чоботи довгі. Чоботи! І ось так команда 3D перемагає у 3-му раунді. Ми
ми розпочинаємо четвертий заключний раунд битви шкіл, участь у якому бере команда переможець третього раунду. Команда спеціалізованої загальноосвітньої школи 1-3 ступеню номер 15 імені Олександра Співачука. 3D, ваші оплески! А також команда спеціалізованої загальноосвітньої школи 1-3 ступенів номер 12, команда Sunrise. Рахунок 0-0. І зараз ми визначимо, хто є переможцем 8-ї відбіркової гри битви шкіл. Олександр Македонський і Юлій Цезар наказували позбавлятися цього, але серед арабів позбавлення цього вважалося гріхом. Чого саме час? Відповідає команда спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 12. Команда Sunrise відповідає Ясина Денис. І це був кінь. Кінь, ні, неправильно. Відповідає школа номер 15, команда 3D, і це трупи. Неправильно. Спеціалізована загальноосвітня школа номер 12, наша відповідь – канібалізм. Чого наказували позбавитись Македонський і Юлій Цезар? Спеціалізована загальноосвітня школа номер 12, Sunrise, відповідає Хмельницький Павло. Ми вважаємо, що це позбавитись голови. Ні. Але близька відповідь. Ну, тільки своїм розташуванням близька, а не логікою. І зараз це дуже модне серед чоловіків. Спеціалізована загальноосвітня школа номер 12, команда Sunrise, відповідає Ясина Денис. А на мою думку, це волосся. Де? На голові. Неправильно. Відповідає команда 3D. І ми думаємо, що це борода. Це борода і це правильна відповідь. Наступне запитання. Як відповідає австралійський абориген на будь-яке питання білої людини, яку він бачить вперше? Час. Спеціалізована загальноосвітня школа номер 12, Sunrise, відповідає Скіші Ванни. Ми вважаємо, що це кенгуру. А що це означає австралійською? Розумію. Я вас не розумію. Це правильна відповідь. Вони кмітливі і проникливі, дотепні і надзвичайно щедрі. Не побиваються за великим багатством, зате дуже полюбляють свободу, без якої не уявляють собі життя. Про кого так писав Гійом де Баплан у своїй книзі «Опис України. Час». Спеціалізована загальноосвітня школа номер 12, команда Sunrise, на нашу думку, це козаки. Це козаки, це правильна відповідь! Якому літературному персонажу в одному із скверів міста Хмельницького встановлено пам'ятник? Час. Школа номер 15, команда 3D, і це Барон Мюнхгаузен. Барон Мюнхгаузен. Правильна відповідь. Експерти побачили в розписі Сикстинської капели зашифроване послання. В назві статті про це було обіграно назву бестселеру 3-го тисячоліття. То як називається стаття? Час. Відповідає спеціалізована загальноосвітня школа номер 12, відповідає Ясина Денис. На мою думку, це послання до нащадків. Ні.
бестселер – це книжка, яку всі купляють і читають. Згадайте найвідомішу книжку, і ось вам буде правильна відповідь. Спеціалізована школа номер 12, наша відповідь – Код да Вінчі. І це правильна відповідь! Під час німецької окупації місцеві жителі навмисне пошкодили ліфт. І Гітлер, який перебував у місті, не зміг зробити це. А цим можуть похвалитися близько 250 мільйонів людей. А ось екстремалу Алену Роберу у 1996 році вдалося зробити це за 23 години 15 хвилин із західного боку. Із західного боку чого? Час. Команда 3D, школа номер 15, і вилізти на дах будинку. І зробити отак. Ключове слово, яке я, здається, не назвав. Це все відбувається у Франції. Будь ласка. Команда 3D, вилізти на Ельфелеву башню. Суть правильна, я зараховую цю відповідь. Рахунок 3-3. У 1954 році місто Проскурів переіменовано на місто Хмельницький. Які ще два обласних центри боролися за цю назву? Час. Спеціалізована загальноосвітня школа номер 12, відповідає Яцина Денис. На мою думку, перше місце це було Тернопіль, а друге місце Дніпропетровськ. Дніпро, але це неправильна відповідь. Команда 3D, школа номер 15. Ми думаємо, що це міста Ізяслав та Переяслав. Ні, неправильно. Міста. Команда 3D, школа номер 15, і відповідати буде... Ну, давайте вже відповідайте. Дніпро і Переяслав-Хмельницький. Ні, неправильно. Відповідає Ясина Денис. На мою думку, це той самий Тернопіль і Житомир. Ні. Тернопіль – правильна відповідь. Ще треба одне місто назвати. Спеціалізована загальноосвітня школа номер 12, відповідає Яцина Денис. Чернівці? Ні, але перша буква правильна. Чигирин? Ні. Відповідає спеціалізована загальноосвітня школа номер 12, команда Sunrise, наша відповідь – Черкаси та Тернопіль. А тепер, нарешті, правильна відповідь. У четвертій книзі про Гаррі Поттера четверо магів сходяться у змаганнях турніру трьох шкіл. Окрім британського Гогвартсу і Дурмстрангу, який приховує своє місце розташування, в змаганнях також бере участь школа під назвою Шармбатон. В якій країні Європейського Союзу знаходиться ця школа? Час. Школа номер 15, команда 3D, і це Франція. Це Франція, і це правильна відповідь! В оповіданні Рея Бредбері до парку розваг на один і той самий атракціон щоразу навідувався карлик. Підгледівши, як той радо пританцьовує та підморгує,
розчулена актриса вирішила купити його карликові додому. Назвіть його двома словами. Час. Спеціалізована загальноосвітня школа номер 12, команда «Санрайз». Наша відповідь – це «Криве дзеркало». Це «Криве дзеркало» і це перемога команди «Санрайз» з рахунком 5-4. Ми вітаємо команду «Санрайз» з перемогою і запрошуємо всіх учасників сюди на сцену. Це команда загальноосвітньої школи номер 1 «Наше місто», команда навчально-виховного комплексу номер 4 «Вікторія», команда загальноосвітньої школи номер 15 «3D». І ще раз вітаємо команду загальноосвітньої школи 1-3 ступенів номер 12, команду «Санрайз». Отже, це переможці наших відбіркових 7 ігор і представник команди «Санрайз». Ми вас теж запрошуємо сюди. У нас є 8 переможців відбіркових ігор «Битва шкіл». Зараз ми проведемо жеребкування і визначимо, яка команда грає в якій грі. Тобто, в нас є цифри, і швиденько всі беруть собі ці цифри. Будь ласка. В кого цифра 1? Будь ласка, станьте з цього боку. Лицем, так як ви стояли. Гарно, да. В кого цифра 2? Праворуч від мене. Будь ласка, молодці. І зараз на ваших очах ми провели жеребкування і визначили дві четвірки, які зіграють у півфіналі. Отже, цифра 1, покажіть мені, будь ласка. Представте, будь ласка, вашу команду. Я учень НВК номер 2, Шевчук Петро. Я капітан команди. Як називається ваша команда? Наша команда називається «Компас». «Компас», ви учасник гри номер 1. Я учасник 25-ї школи, команда «Наві». Мене звати Андрій Корист, я капітан команди «Еврика» Хмельницької гімназії номер 1 імені Володимира Красицького. Я капітан команди навчально-виховного комплексу номер 7 «Діти Феміди». Дві команди, які переможуть у першому півфіналі, вийдуть у фінал. Хтось з вас, навіть не одна команда, а дві, переможе в першому півфіналі і отримає право змагатися у фіналі. А в другому півфіналі грають такі команди. Я Діана, я представник спеціалізованої загальноосвітньої школи 1-3 ступенів номер 7 міста Хмельницького. Команда «Подільські лицарі». Я учасник команди «Пілігрими Проскурова» гімназія номер 2. Хмельницька середня загальноосвітня школа імені Чекмана і команда «Патріот». І наш сьогоднішній переможець – команда «Санрайз». Представтесь, будь ласка, ще раз. Капітан команди, який сьогодні зробив цю гру. Я капітан команди «Санрайз», спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 12, Катревич Олександр. Ось, ви бачите на ваших очах учасників першого півфіналу і другого півфіналу. Дві команди з кожного півфіналу створять четвірку, яка буде грати у фіналі. А вже один переможець фіналу поїде до Верховної Ради України завдяки керуючому справами виконавчого комітету Хмельницької міської ради Сабій Юлії Сергіївни. Привітайте її, будь ласка. Сьогодні була непроста гра. Всі команди молодці, ви молодці. Декому просто трішечки не повезло. А ми сповідуємо принцип Олімпіади. Головне не перемога, головне участь. Ми дякуємо всім, хто брав участь у цій грі. Ви молодці, ви герої, тому що ви вийшли і показали свої глибокі знання. Ідея
битви шкіл належить Тетяні Колісніченко, ведучий Володимир Гула. До нових зустрічей в ефірі. Хай вам щастить!